У Смілі триває ліквідація наслідків ворожих атак, що сталося в Досвіта 15 серпня. Разом із міською владою, профільними службами очільник області Ігор Табурець координував подальшу роботу. В Смілянській об'єднаній територіальній громаді два влучання здійснені в мирні об'єкти. Один об'єкт – це підприємство, абсолютно цивільне підприємство з виробництва кераміки, яке ще навіть щойно запустилося. І інше – це взагалі соціальний об'єкт в лікарні, де лікуються пацієнти, абсолютно цивільні пацієнти, де лікарі, де всі саме в цей час перебували, звичайно, в тривожному стані, але сам факт, що це цивільні. Ми бачимо ці два прильоти. На щастя, у нас все відбулося без жертв, тобто ми не маємо ні загинувших, ні поранених, але дуже значні ушкодження інфраструктури. Зокрема, в лікарні там практично немає жодного вцілілого вікна. Ключове завдання нині – відновлення водопостачання міста, наголосив Ігор Табурець. Ремонтні роботи орієнтовно триватимуть 4-5 діб. А поки що воду подають за графіком з 9 до 12 та з 17 до 21. 16 серпня технічну воду можна набрати в цистернах за адресами, які ви бачите на екрані. Для постраждалого медзакладу разом із ДСНС області питання водопостачання закрили у день обстрілу.